Доктор Так за 20 років своєї творчої життєдіяльності неодноразово виступав у Харкові. Від оперного театру до найбільшої площі. Але у пабі «Пробка» ми не виступали ще жодного разу. І от нарешті, через 20 років після свого заснування, Тартак знову в Харкові і нарешті у «Пробці» на вулиці Сумській, номер 3. 24 листопада. Тартак у Харкові, Тартак у «Пробці».